світла з Україною в серці. Привіт, мене звати Настя. В звичному житті я бухгалтер, але сьогодні не про цифри, а про погоду. 20 липня у Тернополі погода протягом дня буде похмурою без опадів. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, в день 14-28 градусів вище нуля. Липня на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Температура повітря 14-18 градусів тепла, в день 12-28 градусів вище нуля. І на завершення бережіть себе і будьте здорові. Па-па! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.